Попри спротив Росії, Чорногорія приєднується до НАТО. Країну офіційно запросили стати членкиною Альянсу. Це пропонування до Чорногорії в НАТО називають історичним рішенням. Перемови щодо членства триватимуть приблизно рік, після чого Україн представниця Альянсу стане на одну більше. Загалом 29. Членство Чорногорії у НАТО є позитивним кроком для Чорногорії, для Європи і усього Альянсу. Нагадаю, різко проти членства Чорногорії в НАТО виступає Росія. В Москві сказали, що ведуть роботи, аби цього не сталося, але підгориці не дослухались. Я розглядаю це запрошення як сильне заохочення для всіх країн, які прагнуть приєднатися до НАТО. Вступ до Альянсу ще однієї західно-балканської держави означає значне підвищення рівня безпеки і стабільності в цілому регіоні. І ще одне важливе рішення НАТО. Альянс ухвалив нову стратегію, як протидіяти загрозам гібридної війни. Відтепер на гібридну атаку на будь-яку країну Альянсу усі члени НАТО відповідатимуть разом.